аналіз всіх сформованих списків показує, що в принципі найбільше представництво в дільничних виборчих комісіях мають такі політичні сили, як «Батьківщина», «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя», «Опозиційний блок». Найменше все ж таки мають представництво такі політичні сили, як «Рух нових сил», «Сила людей», «Правий сектор» та «Партія «Сила і честь». Найбільше представництво мають кандидати-самовисуванці, які висунуті в одномандатних округах. На Миколаївщині всі дільниці укомплектовані в мінімальному складі, говорить Дмитро Баштовий. Це для малих дільниць від 10 до 14 осіб, середня від 12 до 16, і великі дільниці від 14 до 18 осіб всі укомплектовані у цій кількості. У нас по жеребкуванню проходило тільки у 131 окрузі по 82 дільничним виборчим комісіям, куди було подано більше необхідної кількості відповідно до законодавства. В інших проблема виникла навпаки, був дефіцит. Тому люди шукали, десь приблизно по всій області 750 осіб було знайдено окремо окружною виборчою комісією і доформовувався склад. Три одномандатних виборчих округи знаходяться в Миколаєві, ще три – на території області. Протягом 6 та 7 липня, каже голова ОВК номер 127 Ірина Домарацька, на всіх дільницях відбулись перші засідання. В цьому році ми дуже відповідально підійшли до комісії. Ми підготували повністю весь пакет документів, ми зробили перше засідання, протокол номер один з порядком денним. Ми на всі 5 засідань, які мають відбутись, зробили порядок денний. Ми набрали всі постанови, вони тільки все заповнюють в примірник. Ми зробили договори на монтування кабін, на водіїв, подорожні листи тощо. Сьогодні вони провели друге засідання і приїхали до нас здавати документи першого і другого засідання, щоб отримати печатку комісії, отримати посвідчення на своїх членів комісії і далі починати роботу. На виборчому окрузі номер 127 – 124 дільниці, що охоплюють місто Очаків, Заводський район Миколаєва, а також Миколаївський та Очаківський райони. Є три дільниці на Кінбурзькій косі, це найвіддаленіші, понад 200 кілометрів. У телефонному режимі було з ними проведено тренування, все було роз'яснено, документи вони отримали. Сьогодні забрали печатки і завтра отримують попередні списки виборців. Тобто глобальних проблем в нас немає. Є частково відмови членів комісії скласти присягу і почати роботу, але вони не носять масовий характер, тому що комісії сформовані в мінімальному складі. За таким принципом працюють на всіх окружних виборчих дільницях, зокрема і на ОВК номер 129, що охоплює Центральний та Вітовський райони Миколаєва. Кількість виборчих дільниць на одномандатному окрузі – 106. Одна з них спеціально створена. Зона номер 20 в Миколаївському, для того, щоб люди, які ще не отримали вироків, мали можливість здійснити своє виборче право. Законом це не забороняється. А якщо ви на 127-му були, наприклад, зони місця відбування покарання не створюють на цих виборах, на парламентських виборчих дільницях. Прогноз нормальний. Люди, які зайшли на комісії від попадання від суб'єктів подання, тобто це партії і кандидати, вже працювали. Більшість, 90% членів комісії мають досвід роботи на виборах президентських, а також на виборах міських і тих парламентських, які відбувалися ще в 2014 році. Тобто, в принципі, в цьому моменті у нас поки що ні ексцесів, ні проблем не виникало, ані з комісіями, ані з кандидатами, ані з партіями. Катерина Балєєва, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.